Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих штанів від бренду C&A. У лоті 7 штук та 3 моделі. А ось модель зараз актуальна, камуфляжного кольору. Їх у лоті 3 штуки. Розмір 36, 38 та 40. Штанці внизу прямі. Ось такі кишеньки різноманітні. Склад 100% котон. Наступна модель – це штанці скіні. Їх у лоті 3 штуки – 34, 38 та 42 розмір. Склад котон еластан. Внизу ось на такій блискавці штанці. Спереду кишеньки. І остання модель, вона одна у лоті – це 42 розмір. Склад котон, поліестер, віскоза, еластан. Коштує лот 1730 гривень. Вартість однієї одиниці 247 гривень. Дякую за увагу.